Вулична культура у рівнян незмінна. Паркуюсь там, де хочу, паркуюсь там, де можу, або паркуюсь там, де є дорожні знаки. А якщо є парковка, а знаків немає, що тоді робити водіям? Розберемося. Водії скаржаться, у робочий час по вулиці 16 липня частенько утворюються затори, що блокують рух проїзною частиною. І навіть причини знають таких незручностей. Деякі не вміють паркуватися, розумієте? Може стати отут, на тій стороні, потім їде фура якась, блокує рух і все, і руху нема. Вже близько місяця навпроти діагностичного центру у Рівному облаштована парковка для автомобілів. Планували обладнати її паркоматом, однак гроші на європейські витребеньки не знайшли. Введення нового законодавства було зобов'язано ставити паркомати на... Пам'ятаєте, та історія була 3 роки назад. Але оскільки це занадто накладно для бюджету міста, було вирішено відмовитись від всіх стоянок, де вони були платні. І вони зараз у нас в місті вільні. Нині на стоянці поодиноко стоять кілька автомобілів. Інші ж водії не впевнені, що туди можна заїхати вільно. Тому зупиняються на дорозі чи на тротуарі. А де там знак, що тут є парковка? Там взагалі знака немає, що це парковка. То може бути приватна територія. Так що тут невідомо, чи можна там зупинятися, чи не можна. Має бути знак, зупинка, стрілка, 50 метрів з правої сторони. Там має дуже знак, парковка. Хто знає, то знає, а хто ні, то ні. А люди от приїжджають, діагностичні, приїжджають із райцентрів, приїжджають, вони звідки знають, що тут закрито, значить, знаєте, як у нас же ж все закрито. Комунальники кажуть, лад навели і місце для стоянки знайшли. Затримка лише за знаками та вказівниками для водіїв. Однак пообіцяли ось-ось все завершать. На території приведено до порядку проведення благоустрою території. Зроблена огорожа нова, зняті ворота, що підтверджує про те, що стоянка автомобілів є вільною для будь-якого власника транспорту, може заїхати без всяких будь-яких питань. Я сподіваюся, що ми за ці дні до п'ятниці вивісимо оголошення, що це в'їзд туди вільний. В обіцяну п'ятницю по обіді ми знову приїхали перевірити оперативність чиновників. Усе на місці – порожня стоянка, автомобілі посеред дороги, водії, пішоходи. Та жодного вказівника про те, що поряд така необхідна парковка, так і не знайшли. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.